Я рада представити, що сьогодні до нашої студії завітала провідний методист театрального жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Тетяна Скупченко. Вітаємо вас. Доброго дня. Ми з вами сьогодні поговоримо про масштабні театральні конкурси і фестивалі, які будуть відбуватися в нашому місті та області. І давайте розпочнемо спочатку, що буде найближче. Дуже дякую. Ви знаєте, я пишаюсь дуже тим, що на Миколаївщині проходить багато всеукраїнських фестивалів за підтримки Міністерства культури, і які організаторами є Миколаївський обласний центр народної творчості та наше управління культури Миколаївської облдержадміністрації. І ось ближнім часом, з 22 червня по 3 липня, розпочне свою роботу уже в 23-й раз всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Від Єпаніса до Боросфена». Трішки пізніше, з 26 червня по 1 липня, розпочне роботу всеукраїнський фестиваль гумору та сатири «Усмішки Глазового». Розумієте, розмовна жанра – це підструктура театрального мистецтва, тому ми довго думали, ми не можемо розділити розмовний жанр окремо, а театральне мистецтво окремо, тому вони йдуть поряд завжди. Це всі фестивалі проводяться на базі, ми дуже дякуємо санаторію «Боросфен», який надав нам можливість проводити на своїй базі цей фестиваль. Дуже гарні умови, дуже гарна сцена, ми дуже їм красно дякуємо за це. І я хочу продовжити про фестивалі. В цьому році я дуже пишаюсь тим, що на всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва «Від Єпаніса до Боросфена» подали заявки 40 колективів. Це всі області, майже всі, окрім Тернопільської чомусь, і Житомирська, і Луганська область, які надали заявки. А так всі області України надали заявки на участь в нашому фестивалі. Наш фестиваль, це розумієте, це не просто, як то кажуть, творчі здобутки, творчі надбання, це обмін досвідом, але це спілкування. Приїжджають люди, які вже колективи, які вже не перший раз приїжджали на нашу сонячну землю, на нашу щедру сонячну землю. І для них цей фестиваль – це можливість поспілкуватися з друзями, це можливість показати свої творчі надбання, свої нові творчі проекти. І тому, мабуть, тому, що є така дуже дружня атмосфера, до нас приїжджає дуже багато нових колективів. В цьому році подали заявки 8 колективів з Київської області. Є в нашій програмі виступи будуть колективи, театри, муніципальні театри, театри приватні. Тобто ми кожному даємо можливість показати, проявити себе. Мабуть, тому що ми дуже любимо театр. Театр – це, я знову повторююсь, це мистецтво, яке надає можливість бути людиною, бути особистістю. У нас 4 номінації. Ми зробили окремі 4 номінації, щоб кожен колектив, неважно якого віку, неважно якого направлення, неважно якої театральної направленості чи форми, мав змогу показати свої надбання. Це, по-перше, дитячі колективи. Дитячі колективи. Друге, це колективи молодіжні. Це далі колективи дорослі. І окрема номінація – студентські та експериментальні театри. Чому? Тому що театральне мистецтво прогресує, воно розвивається, прогрес є, і з'являються нові експериментальні форми. І ми хочемо їх бачити, ми хочемо йти в ногу з часом, тому не можемо відставати. Мабуть, тому так продумано. А глядачі зможуть завітати на фестиваль і переглянути дійсно такий масштабний захід? Так. З 26 червня по 3 липня ми щиро запрошуємо всіх бажаючих переглянути вистави різних колективів нашої країни. Початок першої вистави, дитячі колективи мають можливість показати свої програми о 14:00. Молодіжні – о 16:00. О 20:00 – дорослі колективи. І о 22:00 – експериментальні та студентські колективи. Нічого собі, до самої ночі будете фестивалити. Нехай приходить до бази санаторії «Боросфен» і каже, що ми хочемо переглянути вистави театрального фестивалю «Від Єпаніса до Боросфена». Ми раді будемо зустрічати, раді будемо бачити всіх гостей, всіх бажаючих на нашому фестивалі. Тому що це фестиваль не тільки для колективів, а й для відпочиваючих, і для людей, для всіх шанувальників театрального мистецтва. Переходимо до наступної події, яка є не менш яскравою. «Усмішки Глазового».
Всі, мабуть, знають, що Павло Прокопович Лозовий народився в Миколаївській області, в селі Скловатка Казанківського району. І вже 10-й буде ювілейний фестиваль нашого розмовного жанру. З 26 червня по 1 липня на тій же базі з Анатолій Борисфен буде проходити конкурсу програма. Конкурсу програма буде проходити в першій половині. Ви чули, коли я називала часи перегляду вистав? Це друга половина до ночі. А конкурсна програма наших учасників розмовного жанру буде проходити в першій половині з 10 години і до 13.00. Мені дуже приємно, що до нас приїжджають люди, які не тільки мають змогу на сцені виступати, а є люди з обмеженими можливостями. Так, дзвонять і питають, а чи можна приймати участь? Звісно, можна. Тому що Санаторій Борисфен, він всіх приймає. І там навіть є люди з обмеженими можливостями, які теж мають змогу. Дуже приємно ще відмітити, що учасники прошлого фестивалю, який розмовний жанр, надсилають нам в центр свої книжки. Вони кажуть, ви нас надихаєте і спонукаєте творити далі, тому ми вже видали свої творчі збірки, і перше ми хочемо поділитися з вами. Мені дуже приємно, так, мені дуже приємно, що ми, як то кажуть, є поштовхом, да, для для подальшої діяльності учасників нашого розмовного жанру. Розмовний жанр теж гумор і сатири. Ми розподілили на 4 такі номінації, тому що гумор буває різним. Ну, ми знаємо, що гумор – це можемо розмовляти, там байки, гуморески, але у Павла Глазового дуже таких цікавих гуморесок, і я бачила, коли вокальні колективи робили обробки. Тобто брали слова Павла Глазового і робили пісні. Тому у нас є така номінація «Пісенний гумор Павла Глазового». Є номінація «Танцювальний гумор Павла Глазового». Тому що вони дуже такі сюжетні. І хореографічні змальовки, хореографічні картинки дуже гарно можна зробити за мотивами гумориста Павла Глазового. І ще авторський гумор. От я казала, що ми є поштовхом для подальшої діяльності. Тобто багато авторів, які вважали себе, ну так, як то кажуть, ну ми для себе пишемо, то гарно, але коли вони читали вже на великій сцені для наших режисерів і для наших членів журі, то коли їм казали, що ви гарно пишете, є що показати, є що слухати, і вони повірили в себе і почали творити. Тож ми хочемо, щоб кожен повірив в себе, що він кращий, що він це може, і надавав змогу не тільки нам, поціновувачам театральне мистецтво, любуватися, хто ж, да? Слухати і оцінювати надбання, але й всім, хто має змогу їх читати та слухати. Пані Тетяно, да. Ви так захоплено розповідали про творчість Павла Лозового. Хотілося подізнатися, яка у вас, який у вас улюблений твір з його авторства? У мене дуже багато є гуморисок Павла Глазового, але, мабуть, одна із найулюбленіших – це «Як лякати Вовка». Тому що, ну, Ерлик, я не буду, якщо зараз я прочитаю, звісно. А давайте. Да? Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути різних балачок, літній дядько молодому весело кива. Ну що, перевіримо, як у тебе варить голова, ну? Ідеш ти степом, без патронів, ну розстріляв усе, а тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш, а? Ну, заховаюсь в ямі за кущем. Знайде синку, з'їсть негайно шапкою і плащем. Є мисливська давня хитрість, знай її і ти, не ховатись. А на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, розуйся і зніми штани, і лупцюй по морді вовка мокрими штанами. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Ну це ж кажу я щиру правду, та не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Ну, добре, каже, якщо буде поблизу вода. Ну, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь тромок, а як ні, то що ж робити? Не хвилюй, синок, доки будеш розуватись та знімати штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.
Браво! Тобто ця гумореска про те, що кожен раз, кожна ситуація по-різному нас опробовує, і треба завжди мати, як ти кажеш, почуття гумору. І це саме головне, таке життя. Ось. Тож, я ще раз хочу нагадати, що з 26 червня по 1 липня це буде проходити конкурс «Усмішки Лозового». Конкурс гумору та сатири «Усмішки Лозового». А з 22 червня по 3 липня розпочне свою роботу Всеукраїнський театральний фестиваль від Єпаніса до Борисфена, від Южного Буга до Дніпра. Тому що ці ріки таку мала назву «Єпаніс до Борисфена». Ми дякуємо вам, що сьогодні звітали до нашої студії, поділилися таким гарним яскравим настроєм, зробили справжній майстер-клас і трошки показали, наскільки буде позитивна дуже атмосфера позитивна на ваших фестивалях. Да. Тому що дійсно, що театральні фестивалі, що розмовний жанр Лозового, дійсно змушує посміхатись, викликає яскраві посмішки на наших обличчях. Бажаємо всім учасникам успіху, бажаємо тільки натхнення на нові виступи. Дякую. Дякуємо, що сьогодні звітали до нашої студії.